Цієї суботи, 25 березня, у Палаці урочистих подій влаштували концерт для жінок-переселенок з Херсона та Миколаївщини під назвою «Бережіть жінку». Більше про захід розповість моя колега Наталя Засядько у наступному сюжеті. З українськими піснями і танцями так цими вихідними зустрічали жінок у Миколаївському палаці урочистих подій. Щороку тут влаштовують тематичний концерт «Бережіть жінку». У 2022-му через постійні обстріли захід не проводили, а цьогоріч вирішили дещо переформатувати його і запросити переселенок з Херсона. На сцені – колективи міських будинків культури та артисти палацу. Ми хотіли подарувати гарний настрій. Радість. Головна помилка під час війни – забороняти собі радіти. От наша мета – це подарувати радість цим жінкам. На захід завітали 40 жінок, які через війну були змушені покинути свої домівки та евакуюватися у безпечніший Миколаїв. Наразі усі вони живуть в евакуаційних пунктах для внутрішньо переміщених осіб. Пані Ольга четвертий місяць освоюється у новій для себе області. Її онуки боронять Україну на фронті. Каже, захід допоміг хоча б на кілька годин відволіктися від жахів війни і насолодитися мистецтвом. Дуже багато отримала задоволення, душа трошки мене вспокоїлася, тому що мені дуже важко. Ми з міста Херсона, дуже було важко ще пережити. Мені сподобалися всі виступи, дуже сподобалися. Я дуже люблю театр, я дуже часто ходила. Ми з дітьми, з чоловіком, немає їх живих, лише я лишилася, і три внука в мене. Я дуже задоволена, я сьогодні настільки отримала, да, пісня якась мене дуже заділа за душу, тому що я втратила чоловіка, той, який з мене пелинки здував, який мене дуже кохав. Дуже багато отримала енергії, ті, що трошки відвлеклася від того страху, де був він у нас. У ролі ведучого до заходу долучився і начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. Вважає, такі концерти вкотре демонструють силу і незламність українського народу. Сьогодні ми намагалися із організаторами заходу окреслити ті справи, які роблять жінки на різних фронтах. І вдома, і в культурі, і в спорті, там, і в медицині. І сьогоднішній захід показав дійсно, що саме такі моменти і є от тим таким наріжним каменем, який згуртовує людей навколо себе. І ми прагнемо йти всі разом до єдиної нашої мети – це перемоги. Вже наприкінці концерту жінкам подарували квіти як символ віри у краще, адже Україна обов'язково переможе, а українці все відбудують і повернуться додому. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.